8 ворожих дронів збили в небі над Нікопольщиною наші сили ППО, але район все одно зазнав обстрілів. Окупанти усю ніч гатили з градів та важкої артилерії. Під прицілом опинилися одразу 4 громади. Минулося без постраждалих, проте є руйнування. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді. Понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач. Снаряди росіян цієї ночі прилетіли на подвір'я Сергія. У момент удару чоловік був на роботі. Коли повернувся, побачене шокувало. Вікна побиті, стекла, шифер побитий на хаті, подивився. В хаті там теж вікна містами побиті є. Подивися, що. Тамара Яківна і досі не може оговтатися від пережитого вночі. Обстріл стався на її очах. Жінка дивом вціліла, а от будинок зазнав пошкоджень. Я не могла калітку відкрити. Її так сканюзувало. У мене пробило газову трубу. От сусід центральний перекрив, спасибо йому. Зараз дожидаю сварщика. Покрівля вся сторона та. От, не кажуть, парадна ні, а тилова. Постраждав і сам Нікополь. Люди дивом вціліли, масштаби руйнувань встановлюються. Водночас в місті сьогодні прощаються з двома полеглими героями. На жаль, ми прощаємося ще з двома нашими героями, земляками, нікопольцями – Леоновим Іваном Степановичем та Ждановим Олегом Стефановичем. Слава нашим героям, велика подяка їм. Спокійно ця ніч минула на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Громади працюють, відновлюють ці всі руйнування, які задали ці рашистські організми. Зеленодольська громада почала склити вікна в школах. В Широківській громаді відновили переправу через річку Інгулець, яка також була зруйнована через рашистів. Через енергетичний тероризм росіян на Дніпропетровщині ввели графіки погодинного відключення світла. Дізнатися свою групу можна на сайті ДТЕК. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.